Пропагування здорового способу життя та відродження козацьких традицій. Така суть міжнародного турніру з козацького двобою. Днями ці змагання відбулися у Луцьку. На міжнародному турнірі було приблизно около 160 чоловік. Була команда із Білорусі, якраз наші спортсмени сражались з білорусами. Була команда із Азербайджану, там в основному тільки були дорослі. Вони виступали вже в вечірньому шоу «По боям без правил» в клітці. Ну і в основному це команди були місцеві з Луцька і пару команд було з України. Хмельниччину на міжнародному турнірі представляли 18 спортсменів. Усі вони – вихованці спортивної підготовчо-міліцейської школи «Самсон Право». Дуже удачно, успішно виступили. 18 чоловік у нас була команда наша, представляла Хмельницьку область. Ось такі прекрасні медалі ми привезли з цих соревновань. Практично всі наші спортсмени держали перемогу. У цілому наші рукопашники провели 34 поєдинки. Практично усі завершилися перемогою. Наша команда виступала так називаємо «Барня-1», «Барня-2». Вот. И «Барня-1» – это легкий контакт, «Барня-2» – это дозованный контакт. И, например, в «Барня-1» все спортсмены держали победы и привезли медали. В «Барня-2» есть, конечно, проигрыши, вот, но по общему результату довольно-таки успешно выступили. Попереду у наших рукопашников областный відбір до всеукраинских змагань. Сейчас проходит конец учебного года, поэтому будут две самые крупные масштабные соревнования – это чемпионат Украины по рукопашному бою, чемпионат Украины по военно-спортивному бою, где школа «Самсон Право» берет прямое участие, поэтому мы еще должны провести два отборочных чемпионата Хмельницкой области по рукопашному бою и по военно-спортивному бою, и уже отборочные люди пойдут на эти соревнования. Далее переможці областных турнірів захищатимуть честь області на всеукраїнських змаганнях з рукопашного бою. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».